Історику та волонтеру з Дніпра Юрію Фанигіну не завжди вдається поєднувати свою основну роботу з гуманітарною допомогою тим, хто її потребує. Але подекуди виходить. Так, під час волонтерських поїздок до Херсону Юрій познайомився з місцевою мешканкою Тетяною. Жінка розповіла про примірники газет, які сховала у підвалі. Вони були набуті її чоловіком на центральному ринку Херсону під час окупації. І от приїхавши на ринок, вони десь побачили там хлопця, який ніс велику купу газет. Він дуже просто, ну як місцеві, так по-простецьки його зупинив. Хто ти звідки, що ти несеш, і відібрав в нього всі ці пропагандистські газети. Він забрав, щоб той їх не роздав. Рашистські газети, що роздавали під час окупації Херсону, місцеві зберігали для розпалу печі. Історик же побачив у них цінні артефакти. За його словами, прочитавши ці газети, зрозумів – це те, що варто зберегти для музеїв України. Дивлячись на те, що це не наша українська історія, але з іншого боку, це історія рашистської окупації. Її теж треба відображати в музеях, треба досліджувати. І саме в музеях це можуть зробити об'єктивно поруч з іншими предметами і експонатами, показати людям. Примірники ворожої пропаганди історик привіз в один київський музей та два дніпровських. Три екземпляри газет тепер зберігаються і у музеї спротиву Голодомору. Це ті речі, які показують на погляд на нас з того боку, з боку окупанта. Це теж дуже цікаво. Цікаво, як вони бачать, що вони, які наративи вони доносять. Ті люди, які захочуть їх подивитися, вони можуть прийти в наш музей і порівняти факти з брехнею. Коли люди порівняють з дійсністю, воно абсолютно не відповідало дійсності. Валентин Рибалка додає, якщо порівнювати російську пропаганду з німецькою за часи Другої світової війни, можна знайти багато спільного. Брехати, тоді вона буде сприйнята. От приблизно так же працюють російські пропагандисти. Фахівці сходяться на одному. Аби вміти протистояти пропаганді, треба знати, як вона виглядає та розуміти, як працює. Але мені здається, що світ стоїть перед необхідністю централізовано учити людей протистояти тоталітарній пропаганді та й будь-якій пропаганді. Людина повинна мислити критично, морально і індивідуально, робити власний вибір, а не такий, який за нього робить держава чи якийсь колектив і так далі. Російська пропаганда і досі становить потужну загрозу. Але на прикладі херсонців можна навчитися їй протистояти, впевнені фахівці. Адже більша частина населення на деокупованій Херсонщині не вірила наративам терористів. І вони змогли перемогти рашистську окупацію. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.